Інтерактивна іграшка з мультфільму «Герої в масках». Відразу кажу, що потрібно розібратися в режимах. Багато гарних режимів. Машинки ще прикріплені. Знімете пломби. І можна буде гратися окремо фігурками, машинками. Тут теж прикріплено. Потрібно буде зняти. Стан гарний. Тут включається. Підсвічується. Екран гарний з анімацією. Тут теж натискається. Тут режимчики вибираються. Різні ігри. Chase Luna Girl and avoid the obstacles. Use the vehicle to play. Let's go! Машинками їздити можна. Букви вивчати. Funfair. Number chase. Вивчати цифри, кількість. Museum. Beginning letters. Night Ninja has taken part. Букви англійські. Chase Night Ninja and avoid. Headquarters. Shake puzzle. Фігури. The PJ Masks need to fix their vehicles. І тут режимчики є. Наклеєчки гарненькі, не подарки, не пописані. Так, тут вже вибирається. Excellent. Complete the pattern. Тут по черзі дивитися, щоб співпалося. Так, візьмемо ще якийсь інший режим. Chase Luna Girl and avoid the obstacles. Use the vehicle to play. Машинкою їдемо. Так, оминаємо, якщо щось буде на дорозі в нас. Гарні ігри. Бачите, стукнулися і програли. Museum. Beginning letters. Night Ninja has taken art from the museum. Chase Night Ninja and avoid the obstacles. Use the vehicle to play. Let's go! Тут теж дорога інша. Тут треба розібратися, як вибрати режим і як грати. Science mode. Press a location button to play. Park. Funfair. Museum. Headquarters. Headquarters. Animal footprints. There have been a few shadows spotted on the HQ security camera. Which animal do these footprints belong to? Use the vehicle to так, чи є підкова? Шукаєте. Корівки. Horse. Коника, правильно. Horse. Wow. Бачите, такі різні гарні Which завдання. Animal do these footprints belong to? Так, це якась жабка. Hen. Frog. Так. Frog. От бачите, суперові ігри. Excellent. Все, іграшка працює, всі кнопочки працюють, то дуже довго показувати, дуже багато режимів, ще в них потрібно розібратися. Розберетеся, і все буде супер. Для любителів мультфільму взагалі класна іграшка.